Липня 18-19 липня 1918 року в Саскатуні відбулася надзвичайно важлива духовна подія в житті української громади Канади. Близько 154 делегатів з трьох західних провінцій, скликані 30 видатними провідними мир'янами на чолі з Василем Свистуном, зібралися тут у довіручній нараді. Вони вирішили, що потребам громади найкраще служитиме Українська Православна Церква, відроджена на канадській землі. Сформували братство, і незабаром у Саскатуні відбувся перший собор, і так постала Українська Греко-Православна Церква Канади. Другий собор, який пройшов у трьох містах, прийняв першим ієрархом церкви митрополита Германа Шекаді з Антіохійської православної церкви. Він висвятив трьох чоловіків, отців Семена Савчука, Дмитра Страхійчука та Петра Самця, яких приготував прийняти священство отець Лазар Герман у Саскатуні. Українська автокефальна православна церква, створена в Україні в 1921 році, прислала архієпископа Івана Теодоровича ієрарха служити в Українській православній церкві в Сполучених Штатах Америки. Четвертий собор новоствореної канадської церкви також прийняв його як ієрарха. Труднощі подолали і в 1946 року в Вінніпезі відкрили богословську школу колегів Святого Андрея. З кінцем Другої світової війни інші ієрархи та духовенство прибули з Європи і зміцнили церкву. Між ними був архієпископ Мстислав Скрипник, який згодом став першим патріархом Православної церкви в Україні. Архієпископ Полікарп Сікорський дав і свою підтримку. В 1951 році було створено митрополію і відомий вчений перекладач Біблії на українську мову Іларіон Івановієнко погодився стати і був прийнятий першим митрополитом. Після нього слідували митрополити Михаїл Хороший, Андрей Григорій Метюк, Василій Федак, Іван Стінка та Юрій Каліщук. Їм допомагали архієпископ Борис Яковкевич та архієпископ Миколай Дебрин. Наші світські організації, Союз українських самостійників зі складовими організаціями Союз Україно-Канади, Товариство українських самостійників та Союз української молоді Канади відіграли необхідну роль у розвитку церкви в Канаді разом з афілійованими інститутами Святого Івана в Едмонтоні, Святого Петра Могили в Саскатуні, Святого Володимира в Торонто та Український музей Канади. Як для них, так і для заснування Української православної церкви в Канаді підготувала дорогу газета «Український голос», заснована у Вінніпезі 1910 року. Через декілька років її супроводив нинішній церковний призовий орган «Вісника». Спочатку називався «Православний вісник», заснований отцем Василем Кудриком. З 1951 по 1975 років відбулося колосальне зростання в церкві «Золотий вік». Підготовка до святкування тисячоліття християнства в Україні в 1988 році завершилась реалізацією прагнень першопрохідців церкви «Канонічна єдність, євхаристійне сопричастя з Вселенським патріархатом». У той час, коли його очолив його всесвятість, патріарх Димитрій І, а за ним слідував його всесвятість патріарх Варфоломій І,
hierarchy of Ukrainian Православна Церкви Канади, яка складається з Єгоїського Преосвященства, митрополита Юрія, його преосвященства, єпископа Іллариона Рудника, Едмонтона та Західній єпархії, та його преосвященства, єпископа Андрія Пешко, Східної єпархії, сьогодні очолюють духовенство та вірних у підтримці процесу, який на сьогоднішній день наповнює нас таким обнадійливим передбаченням надання Томоса автокефалії Православній Церкві в Україні, її церкві матір'ю Константинопольським патріархатом, після століть підпорядкування дочці Київської церкви церкві Московській. Делегація Української Православної Церкви Канади була відвідала всі три православні юрисдикції в Україні в 1993 році як частина постійних зусиль, спрямованих на досягнення єдності та канонічного завершення, які по Божій милості та благодаті ми сподіваємось побачити в найближчому майбутньому після тріумфального досягнення українського суверенітету, супроводжуваного трагічними подіями опору імперіалістичним акціям північного сусіда. Сповнені сердечною вдячністю за все, що досягнули за останні 100 років, та радісним сподіванням майбутніх досягнень у проповіді та втіленні Євангелії Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спільно з безлічю святих та мучеників Української Церкви на Батьківщині та в діаспорі, особливо в нашій чудовій країні Канади, ми зобов'язуємося збільшувати свої зусилля, щоб забезпечити зростання Царства Отця, Сина і Святого Духа у нашій країні Канади, у Батьківщині Україні та в усьому світі. Вся похвала, слава та честь Йому завжди, нині і навіки віків. Амінь.